Будем грати з кабаном і навіть з Дмитром. Байк. Всім доброго ранку, вечора, просто другого часу. Dreams. Сьогодні в жорстку жару ми їдемо в, ну ви вже поняли, Вітмінський парк. І на Дьорці теж. Буде доволі багато людей. Буде дуже офігенний влог. Забуваємо лайк, береги, ну вся фігня. Комент. Так, хлопці, водимося ваші велосипеди. Дурачок, я зійшов з велосипеда. Самокат такий припаркований посеред тротуара, база. Краще ще посеред дороги поставити. Вже майже біля парка, ну як можете бачити. Сергій зараз заїхав до Вадима, після того як ми зайшли в ноус всі. Зараз змінюємо все, ну, на всякий випадок, щоб якщо порветься знову, то в нього були запасні. А ми зараз в парк. До речі, от такі от баранички розстав, то українські. Дуже смішно буде їх доставати. Я їх ставив з тупо забивав гаєчним ключом. Ці баренди. Доставати не знаю як, максимум блоскогубцями, мабуть, і все. Ну побачимо, таке. Ну скучно вже було. Ті одіщі крутились, доставалися старі баренди з кілоті. Тому, типа, трошки внучка вже побувати. Типа не так скучно вже треба. Мілош. Кабанчика вчора, до речі, приїхав за кордону, він відпочивав. Сьогодні буде розкатуватися, побачимо, буде він вже чи ні. Давайте зараз чекнемо. До речі, доволі довго не було відосів, чисто через те, що ну тупо скучно і нема що знімати. Йомаю, кабан на місці, не чисто. Уже діль. Ти що, Вася? Жарко. Що, як там, нормально дихав, що ти робив? На морі чисто бусиш? Так. Я трошки зробив пару розкладачних трюків. Кабан захотів зробити п'ятерку в квотері. Сразу після перерви. Скільки ти не катався? Ти ще три? Жорстко. І сразу п'ятерку хоче зробити. Так, більше ходу на це. Трьошку не докрутив. Чу, це стиль трьоха на слайдер. Стильово. Давай ще раз, криво. Ну на слайдер трьошка, це було стильово, реально знову. Зараз це він зробить і думаю, можна пограти в байк, якщо він спогодиться. Побачимо. Не знаю, що це таке. Ну, звісно, після трьох тижнів все вже хорошо. Майже. Ну, трохи криво, але непогано. Чи не збив мало? Будемо грати з кабаном і навіть з Дмитром. Дмитро хоче грати в байк. Але він захотів зараз і він сам запропонував. Тільки того, що я зробив пару трюків і я не розкатний. А так би він не грав. Ну і ще скучно. Хочу проіграти. Ну бо я в натурі зробив пару трюків ще і все. І, кстати, я стільки знімали відео, що 45-го. Ні разу не виграв. Чого? По-моєму, виграв пару разів. Ні? Ще на рубіжовки, навіть на фонарі. Він пригадав! Коли він гонеті не вмів, я... Ти програвав? Ну добре, ти замовляєш, бо ти... Ну, ми вирішили, що він послабіший, правильно? Він замовляєш. Ні, я сам не слабий. Ні. Та я без пей, що вам загадаю. Ти сам загадав? Я загадую вам... Давай, це інтересно. Два тепа на фейк. Давай. Раз! Брат! Славо, що ти не зробив? Ну ладно. Давайте без флайка. Тейлпрес. Тейлпрес, давай. Бо я не вивезу. Ми граємо без флайка, бен, да? І без спайна, да? Хорошо, ладно. Так, тейлпресик. Кабан не зробив тейлпрес. Я вважаю, що, гадати бар першим трюком було б не серйозно, правильно? Не чесно. Чи як? Вставляю тут. Алюб ванеті, з цього квадрата. Все. Малий, не
будешь ты повторять? Я не буду це делать, це опасно для жизни. Небезпечно для життя. Наразі ти знову замовляєш. Дмитро замовляє, отут це пригуєш і робиш фанеті вниз. Вийшов з пейки, маленький. Що, тобі страшно чи що? Да я там ніколи не пробував. Хорош. Кабан! О, це контент. У нас кабанів. Агресія. Дивись, що він сьогодні буде казати. Кабан злий, це рідко. Як і Артем спочатку вниз. Да, кабан, це ще раз запрыгнув. Причому вже трюк угадає Мексер, так як скоро Дмитра не думає, що він залишиться горі. В горі цій, так як він... Буде хасіло. Давай. Тому бере Мексер. Ну і просто бере Мексер. Тип не зробив ванечів дроп, каже, буде гасіло ваше. Буде гасити. Пожар. Ну це жорстко. Там Ганна підказує, муляє кабан. Он сделал? Колодка одна решила. Короче, всем зарахували цю, цей загадик. Сиранта буква. И у нас кабан тоже по букве, только у нас еще немає екстри. Ну, мы дурачки, конечно. Особенно я дурачок. На екстру закрутив просто Іванетті. И не зробив фейк. Ха! Два тепа на фейк. Бра! Дмитро знову пробує згадати два тепа. Раз, два. Рахується. Рахується. Все рахується. Ми повторяємо. Бра. Це вже друга спроба. Все, кабана другу пішли. Давай. Ну так. Так, я... О! Отримав. Итак, ми граємо з чотирьох букв. Кабана. Кабана вже дві. Чотирьох. Лотерія. На фейки? На фейки, так. Кабана дві букви поки що, у мене одна, правильно? У тебе одна теж. Тільки у нас з кабаном немає екстра, у Діми є. Трошки на фейки гадаю. Блін, я цю фігню не робив довго. Гадаю такий добрий трюк, щоб Сірант і кабан спробували. Це крінкфліп з паніком. Ну, тобто, я міг щось загадати, але я згадаю, щоб вони спробували. Крінкфліп з паніком, перша спроба. Хорош, пірача! Бра! Неправильно трохи. Ми тут 45-го робили. Бра! Ну банік був, все. Все, кабана третій був. Ну, з пірача теж рахувалось. У Дмитра все ще одна буква. Блін, капець! Дмитру дуже везе, він не програє. У нього одна буква, у нього є екстра. У мене немає екстрі, у мене одна буква теж. Кабана взагалі три букви теж немає. Не везе кабан, не везе. 90 на дизастер, на 90. Давай, 90 на дизастер, на 90. Пацан, а ти вперед. А, що? А, 90 на вперед. Не вийшло. Видиш, от тут хрень дизайну? Там цей футплен. Давай. Ми граємо без фігур, без плая і без спайн. А все інше можна. Такий от байк, тому у Дмитра виходить... Виграти. Ну і тому, що кабана доволі особи нічого не йде. Він не може особи нічого вторити і нічого не згадує. Обично кабан би зараз Дмитро вже виграв. Ну так. Бувай по-різному, в цьому тобі цікаво грати. Байк по-різному. Різні катки йде. Що моє? Це опасно. У тебе друга, правильно? Так. Але у тебе ще є екстра. У кабана три, немає екстрі. У мене друга теж і немає. І так, гадаю ось тут, їдеш просто на фейки, халфкап на минулому ванеті. Кабанчик, пробуй. Ах, майже. Давай більше халфкапа. Але не так багато градусів давай. О, ах, майже. Іще одна, іще одна.
Остання буква. Да, сьогодні у кабана реально не дуже виходить, не дуже хороший день. Ну блін, ти тільки почав кататися після відпочинку жорсткого довго. Так що чіка. Що тут такого? Так, все равно та буква. Яка буква? Третя? Все, я значить не буду тебе гасити, а то буде неінцікаво. Оце і знов замут. У нього вийшло. Чудово, спробуй теж. Байко головне учиться, тому щоб сірант згадав і знов переучився отут в Анетті барчик в цьому типа квотері, я загадаю йому цей трюк. Якщо він уже зробить і не загадає мені нічого і вже треба буде вигравати, гасити, я згадаю просто там ще якийсь нулі бар, наприклад, і все. І виграю. Так, сірант замовляє трошечку в скат. Чили. Давай, сіран. Кабанчик не вбив. Я в шоці. Дмитро, перший раз в історії каналу. Виграв геймобайк. Похлопай, похлопай. One eternity later. Ще будемо переміщати сендьорти дуже навіть скоро. А ти ні? А ти ні? Та я теж, мабуть, що буду. Все, правильно. Оу, на мене. Да, на мену. В натуре я проехал метр так. Ну, короче, на дёртах мы. Наверное, было тут трёх и трюки. И всё. Людей тут. Раз, два, три. Кабан четвертий ще катається теж. Імба. Тусовка. Коротше, треба ще раз трюху вроті, то я щось на мене виходив сюди. Якщо зараз знову йду, то сьогодні не роблю їзди. Самом закрутив, ё-моё. It's great!